Ми зараз представляємо в нашій студії Оксану Дюринець, професорку Національного університету Львівська політехніка, екс-голова української делегації Парламентської асамблеї НАТО в 18-19 роках та учасниця мережі захисту національних інтересів АНТ. Слава Україні, пані Оксано. Героям слава, вітаю вас. Ну що, сьогодні прилетів чи приїхав, точніше, до Львова Віталій Кличко. Ну, ключова історія так точилася пару днів тому, так, коли лунали припущення, що, мовляв, його можуть відсторонити від Київської міської державної адміністрації. Хотіли би вас розпитати, чи вже з'ясувалося, що і до чого, і загалом про візит Кличка на Львівщину. Ну, якщо розпочати з візиту на Львівщину, то у Львові відбувається форум архітекторів, Урбан Форум, такий великий форум архітекторів з України, архітекторів з Європи, міських голів, їхніх команд. І насправді говорять про те, щоб вже сьогодні думати про відбудову України і не чекати. І, звичайно, що дуже важливо, щоб були комфортні умови, а найголовніше розуміти, що все, що робиться в місті, нове і сучасне, має слугувати якісним і комфортним життям тим, хто живе в цих містах. Це людям. І сьогодні по-іншому треба дивитися з точки зору того, що багато людей, особливо наших військових, які повертаються, на жаль, через поранення, отримують інвалідність. І для цих людей має бути абсолютно облаштовано все, щоб було зручно в цих містах жити. І ці міста мають мати європейське обличчя. Говорили також, що успіх розвитку міст – це і цілої країни, це є найкраща відповідь нашим друзям і ворогам. А якщо говорити про події минулого тижня, Кабмін обійшовся доганою, але, знову ж таки, перебравши всі повноваження, відповідальність, що було зроблено на початку повномасштабного вторгнення із призначення військово-цивільних адміністрацій, то чітко було зрозуміло, що це не просто повноваження, це ще й відповідальність. І шукати потім винних треба було, так вийшло, що вийшли самі на себе. Ну, я думаю, що з цим питанням ми розберемося, і далі Україна буде рухатися спільно разом. Той, хто вболіває за країну, і далі продовжує боронити її, стояти на сторожі того, аби все було спокійно, в безпеці і в тому комфорті, який можна забезпечити. Звичайно, що треба, це постійна боротьба і постійна робота. Так? Тобто для міських голів є багато завдань і викликів, які з'явилися після повномасштабного вторгнення. І слава Богу, що навчилися швидко реагувати. Ще дуже важливо, що в тих всіх ситуаціях треба йти до людей. Це не можна вирішувати просто з кабінетів. До цього це просто треба йти, бути серед людей. І це Віталій Кличко показав, що він не боїться цього, не боїться відповідальності. Якщо хтось не зробив, маючи ці повноваження в його місці, то він обов'язково з задоволенням це завершить і доробить. І тому його позиція сьогодні і виступ на архітектурному форумі. Окрім того, я знаю, що ще в світі відбувається світовий саміт архітекторів світу, де так само єдиного його з України буде відеозвернення. Це так співпало в один день. І це важливо, бо Україна буде лунати з точки зору того, як проєктувати міста майбутнього, як передбачати безпеку для міст. Бо насправді це наше життя кожного дня. Це те, що торкається кожного українця. І сьогодні поміж тривоги і сирен треба розуміти, що треба дивитися не тільки на завтра, а треба дивитися все одно на перспективу і брати відповідальність. Те, що ви згадуєте ці події попереднього тижня, треба зробили помилки, робити висновки, рухатись далі, їх виправляти обов'язково швидко. Це час ургентних рішень, це час дуже швидкої реакції. І має бути дуже це все адекватно. Що ще важливо, що окрім цього архітектурного форуму, Віталій Кличко був на прощанні з героями України. На жаль, те, що в нас відбувається, відбувається в місті майже щодня. Також дуже неймовірно вражений від пам'ятника Небесні Сотні. Він реально пам'ятник не минулого, а майбутнього нашого. А найголовніше – це відвідини першого медичного об'єднання, де є центр реабілітації, де він міг поспілкуватися з воїнами, побачити систему надання послуг і реабілітації. А окрім того, ще важливо, що рівно кілька днів тому, у суботу, була переданий автомобіль від німецьких партнерів Майкі Менке з Німеччини. Це за 100, майже 130 тисяч євро реанімобіль для новонароджених, теж для цього ж ТМО. Тому візит був якраз опісля того, коли були вже зроблені якісь добрі справи, і Київ може допомагати Львову. Київ має допомагати іншим містам, якщо є на це така можливість. Як голова асоціації міст, він сказав, що він дуже часто думає не лише про те, як думати про столицю, що найголовніше і важливе, і там все відбувається майже життя, але думати про інші міста, там
від Білопілля, Хотіні до Дрогобича, Золочева чи інших міст, які в різних куточках України, які потребують цієї уваги. Ну, по-перше, це все відбувається після Recovery Conference української конференції відбудови у Лондоні. Наступна буде запланована в Німеччині. І тут, мені здається, дуже важливо, щоб цей вплив і можливість дипломатичного такого контакту і зв'язків Віталія Кличка як мера, як голови асоціації міст, як в минулому легенди. В Німеччині його впізнають, він надзвичайно впізнаваний вже до рутини, тому що він міський голова столиці. Попередня спортивна кар'єра робить для нього, відкриває дуже багато різних дверей. Тут основна історія, як правильно використовувати людей, які представляють Україну на міжнародній арені, щоб це було синергетично. І ви, пані Оксано, дуже слушно згадали про готовність Кличка, я вас, так би мовити, ловлю на слові, допомагати іншим містам. Розуміємо, що бюджети в усіх міст України, вони обтяті, так, грошей не вистачає, але є проекти, от згаданий вами Львівський центр реабілітації, так і розуміємо, що якщо буде ласка київської міської влади, то у Львові з вдячністю будуть приймати допомогу, зокрема і фінансову, і в свою чергу Львів буде надавати медичну, логістичну і так далі, свою допомогу. Це надзвичайно важливо, оця от сітка міст, які готові між собою співпрацювати там. Навіть було обговорено, що в межах цього ТМО, оцей центр такої відповідальності і добрих умов для людей, це хлопці, які після отриманих поранень будуть вчитися жити заново, що Львів може приймати на рік-два, це відповідна побудова спеціальних помешкань. І, власне, це було обговорено і з міським головою Львова. Це дуже добра синергія, про яку ви згадали, тому що насправді, якщо ти можеш залучити ці кошти підуть на такі добрі справи, то звичайно, що це буде, ну, якомога ефективно. Це бо інколи країни, не завжди бракує грошей, справи, а їх ефективне використання. Бо чітко говориться про те, що цей центр є унікальний і реально це зроблено у Львові. Ми можемо всі львів'яни пишатися тим, що в нас це є. Ми маємо можливість в особливий спосіб дякувати тим, хто нас захищає сьогодні. Тому насправді це дуже така цікава річ. І більше того, вона є реальною, вона є відчутною для тих, хто цього потребує. А найголовніше, що майбутня конференція, яка відбудеться у Німеччині, це зрозуміло, що тут роль Віталія Кличка як голови асоціації міст буде ключовою і важливою, тому що насправді тут можливість залучити якомога більше буде набагато простіше. І ще що важливо, що багато земель в Німеччині прийняли спеціальне таке рішення, при якому фактично, підписавши меморандум, міські голови мають можливість з містами Німеччини отримувати впродовж року на один такий, якби, проєкт, ну, десь в гривнях це плюс-мінус 3 мільйони. Для маленьких міст це достатньо великі гроші сьогодні, при тому, що бюджети є обмежені. Тому ця співпраця, постійне розуміння, яким чином шукати ресурси. Звичайно, що ми говоримо про конфіскацію, ми говоримо про репарації, ми говоримо про те, що резерви центробанків мають бути обов'язково повернуті на користь відбудови України. Але якісь такі дружні стосунки, які вибудувалися вже давно, в людей, які є українцями, відомими українцями у світі, такі як Віталій Кличко, це точно є дуже добре. Тому, напевно, наш міський голова намагається зрозуміти, що треба об'єднувати з тими, хто зможе допомагати і собі, і ще й тим іншим містам. Як саме про безпеку говорять не тільки на архітектурних форумах. Власне, знаю, що в Брюсселі оцей дводенний саміт Євросоюзу зараз триває, де, зокрема, безпеку обговорюють, загрози, які є, міграцію, різні зовнішні фактори і, власне, війну Росії проти України. Та ми вже звикли до того, що на всіх великих важливих світових подіях Україна – це одне з основних питань. Але в мене питання, власне, от в контексті тих останніх чуток, от завжди говорять, ще до кінця року, ще до осені, ще от подивимось на ваш контрнаступ. Якщо не вдасться, то, наприклад, там будемо говорити про те, щоб, можливо, якісь були перемовини. Мені це все виглядає на те, що от нам допомагають тільки тому, що бачать, що нам щось вдається, що ми щось хочемо і що ми перемагаємо. Таке враження, що це є підтримка сильнішої просто сторони. Можливо, ми не є сильнішою стороною, але та, яка вправніша, яка краще собі дає раду, бо обороняється.
якщо б були якісь неуспіхи, та якби щось пішло не так, бо ми ж розуміємо, що Росія вона непередбачувана і, напевно, самі не знають, як будуть діяти завтра, як може змінитися риторика Заходу, чи може піти в кардинально, власне, іншу сторону, і чи можуть почати говорити про те, що ми зупиняємо підтримку, та таку масову, яка була, і що тоді нам робити? Насправді не може. Я бачила сьогодні вже і меседжі, які були депутатів Європарламенту. 54% мешканців Рефії, Московії, я не знаю, цього неадекватного сусіда, фактично про те, що вони вже хочуть миру. Такого не було. І останній період часу, бо, можливо, ця незрозуміла історія павуків в банці Пригожина і Путіна, вже коли це стосується дуже сильно кожного, вони почали думати по-іншому. Тому, насправді, цей варіант неможливий. Ще із іншої точки зору, що Україна – це сьогодні в конфігурації безпеки для східного флангу НАТО, для країн Європи, фактично єдиний форпост безпеки їхньої держави. Дуже багато було інформації, як ви пригадуєте, на початку цього тижня, власне, про загрози Запорізької атомної електростанції. Це так само безпека, яка торкнеться, навіть якщо ти не воюєш у цій війні, все одно Україна тримає цю оборону. І сусіди наші найближчі, балтійські країни, Польща, це дуже добре розуміють. Плюс ця небезпека, яка є зараз, тому що замінована атомна електростанція, про ці загрози говорить багато наших служб, структур, військових і розвідувальних, про те, що це є дуже небезпечно і спрогнозувати масштаби дуже складно. Тому після підриву власне сховища, водосховища, то всім зрозуміло вже, що тут якби про цю безпеку вже говорять трошки в інший спосіб. І мені здається, що точно не буде. Всі хотіли щось такого голосного вже завтра. Насправді, якщо ми побачимо цю карту, то всі бачать, що клаптик за клаптиком, метр за метром, дуже дорогою ціною наші Збройні Сили України відвоюють для України наші території, які є тимчасово окупованими, захопленими, які є знищеними, знівеченими. Тобто ми абсолютно віримо в те, що ця підтримка і надалі буде. Просто дуже би хотілося, щоб це було швидше. І, як кажуть інші наші друзі, що треба воювати не людьми, а дронами. І ми реально зараз потребуємо і спеціального обладнання технічного, надсучасного, до них батарей, антен і всього іншого. Це те, що ми займаємося кожного дня. Мені здається, що нема таких людей, які б до цього не прикладались. Тому, от, власне, з точки зору безпеки, сьогодні європейські партнери, мені здається, продумують просто правильні речення для скептиків або для таких умовно, як проксі Угорщини, якісь там формули, так, але насправді сьогодні дуже гарна була заява і вчора так само Каї Калас разом з Єнсом Столтенбергом, вони шукають форматів ті, які вже будуть далі оголошені публічно на Вільнюсському саміті. Я знаю, що готується масштабна адвокаційна така програма і з нашого боку, і з боку країн, які допомагають. А от сьогодні, до речі, стартував у Брюсселі дводенний саміт Євросоюзу. Так, і ми розуміємо, що Євросоюз – це не мов би не про безпеку і оборону, це насамперед про гроші і про програми, але все одно розуміємо, що порядок денний український там буде в пріоритеті. Ну і, наскільки я розумію, будуть також обговорювати, що робити з не до кінця поміченою приватною компанією Вагнера. Знаєте, так якось всі вдавали багато років, вона ж не з'явилася під час повномасштабного вторгнення в Україну. Тобто вона вирішувала брудні справи по всьому світу і впродовж десятка років. Виявляєте шансу на майбутнє потім ще з злочинцем вести якісь перемовини для всього європейського цивілізованого світу і політиків. Я думаю, що власне тут є якраз момент, коли багато з тих, хто думали і мали надію про Росію, зрозуміли, чи хочуть вони сідати за один стіл зі злочинцями, з приватними вбивцями, які присилали для них же ж ці кувалди, чим вбивали людей в прямому ефірі. Я думаю, що тут дуже багато власне цей поворот дав, як і про цю статистику, про яку я згадую, було вже понад 50%, так і інше. Тобто ця зміна відбувається, але це все одно непросто і не так швидко. Тому питання в тому, чи комфортно буде, чи це комільфо зустрічатися і мати якусь спільну мову, тобто це, звичайно, зіграло дуже такий ключовий поворот. Але я думаю, що це без наших збройних сил, їхніх правильних тактичних кроків, без нашого генерала Залужного, якого є неймовірна пошана серед людей, знаю, спілкуюся з
людьми. Це неймовірні такі відчуття віри в людей, в людей, що я думаю, що ця річ скоро зупиниться. Тому я думаю, що ми будемо ще довго слідкувати за тим, що буде відбуватися в Білорусі, тимчасово перебуваючого там, так то не до революціонера, чи як би там сказати, пучиста, чи як там ще по-іншому називається ця вся історія. Тобто, ну, ми бачимо за 100 чи 200 років історії Російської Федерації, що в них з цим завжди така проблема, і ці герої чи антигерої стають для них героями в якийсь період часу, а потім ми бачимо зовсім інші події. Тобто деградація далі відбувається, вона в якомусь такому інколи шаленому темпі. Ну, це таке самознищення. Ми мусимо це пережити. Просто шкода, звичайно, що Україна платить за це надзвичайно дорого. Отже, Вільнюський саміт, повстання Пригожина і як це все діло може вплинути на той чи інший потрібний нам, Україні, результат? Я думаю, що вплинув дуже потужно. І, знаєте, всі жартували, що контрнаступ потався там, де він мав початися. І ми очікували трошки більших і кращих результатів. Ростов наш. Так, хоча я вам скажу чесно, ну, нам не треба чужого, нам треба своє захистити. І ми, Україна ніколи за 300 років ніколи не нападала. Як ви кажете, інтервентів не було з України ніколи ніде. Але станом на зараз це дійсно зрушило трошки по-іншому перемовини. І я думаю, що можуть бути дуже суттєві зміни для тих, хто буде противитися членству України в НАТО. І країн, які заявляють, там вже може навіть як є Угорщини заяви про заперечення суверенної держави, суверенності нашої. Тому я абсолютно очікую після роботи такого і публічної прес-конференції Каї Калас, прем'єр-міністра Естонії, разом з Єнсом Столтенбергом, які вони чітко озвучили, що це буде, зараз готуються просто потрібні слова і там конструкції речень, меседжів, які вони мають запропонувати тим, хто сумнівається. Тобто не йдеться вже взагалі апріорі про те, що може бути якийсь інший результат. Тобто станом на зараз, навіть для внутрішньої політики кожної європейської держави, говорити про непідтримку України, її членства, бо це єдина гарантія безпеки, всі це визнали, неможливо. І формат навіть, мені здається, що скорше може бути Угорщина виключена бути з Євросоюзу і НАТО, ніж Україна не вступить в НАТО. Тобто для мене це... Але не на цьому саміті, не на Вільнюському саміті. Дивіться, в Вільнюський саміт точно ми вже говорили про питання не дуже там актуальності і потрібності ПДЧ, але мені здається, що ми почуємо те, що ми маємо почути абсолютно з точки зору зробленої роботи. І то, що ви згадуєте, безпосередніх подій в Російській Федерації і незрозумілому системі, яка дійсно показала абсолютно всі вразливі. Знаєте, був такий жарт, це навіть німці підтримували, які мали цей візит до Львова, що у 2021 році російська армія була другою армією світу. У 2022 році російська армія була другою армією в Україні. А у 2023 році російська армія стала другою в Росії. Тобто ми не зрозуміли, скільки там армій, хто що робить. Тобто, і оцей такий жарт, він дуже цікавий, але він пояснює дуже багато речей. Всі міфи розвінчуються. Країна, така як Російська Федерація, це міф, який був створений в якійсь могутності і ще в чому. Знаєте, як кажуть, є в них ядерна зброя. Питання, чи ця ядерна зброя взагалі має шанс кудись рухатися як в такий спосіб, як в них оце все відбувається з їхніми танками, забезпеченням, військом і всім іншим. Тому це дало можливість сумніватися партнерам, чи взагалі колись в майбутньому навіть би захотілося з ними мати справу і про щось говорити. Тому це точно є сьогодні більша перевага Україні, або навіть я скажу більше, це просто настає етап справедливості, коли дуже дорогою ціною заплаченою Україна виборює собі відповідний статус і можливість будувати майбутнє в нормальній системі демократичній, безпековій, європейській, євроатлантичній. Так, шановна пані Оксана, от прилетіла новина. От я, не хочучи, просто мушу її озвучити. Швеція не приєднається до НАТО цієї до осені. Парламент Угорщини відклав ратифікацію заявки. Про це повідомляє Associated Press.
Отже, от так от спрацювали вони. Відклали ратифікацію недалеко, заявки. Недалеко до осені. Я думаю, що скоріше змінюються якісь правила або система, яка є впливу окремих країн на прийняття кінцевих рішень, ніж це буде на догоду Угорщині. Всі будуть рухатися, як хоче цього Угорщина. Ви ще зараз напророчили, сказавши кілька хвилин тому, що Угорщину можуть виключити з цих організацій. Ну, про це давно точиться мова, тому що це реально російські проксі в Європі. І, скажімо чесно, я ніколи собі не могла уявити, що може бути така реінкарнація людей, коли людина спочатку отримує перша підтримку Сороса в демократії, виганяння, ну, коли він виганяв танки з центру Будапешту, і тут людина перетворюється в того, хто підтримує, як ви кажете, цю інтервенцію російську, роздає паспорти. Бо це не Будапешт, бо це Донбас, бо це Запоріжжя, бо це Херсон, бо це не так. Будапешт. І власне, що просто мені здається, що ми дочекаємося цього моменту, що ця країна вже не отримує, вона не може зістрибнути з російської голки грошей і газу. І реально там є ситуація економічна набагато гірша, ніж в нас в країні, коли ми воюємо і в нас є проблеми з формуванням валового внутрішнього продукту. Тому насправді там ці рано чи пізно проблеми почнуть вилазити. І ми будемо бачити це все. Просто питання, що це знову ж таки час. І Швеція – це країна, яка має так само достатній кордон небезпечний з боку Росії. Це країна Європейського Союзу. І трошки по-іншому будуть дивитися, власне, на процес реакції Угорщини, розуміючи, що вона неадекватно себе веде не лише по відношенню до України. І як прецедент, я думаю, що Україна саме завдяки оцих таких неадекватним крокам Угорщині може скористатися шансом йти в пакеті разом з прийняттям рішень по Швеції. Оксано, згадаємо ще раз Каю Калас, про яку вже сьогодні говорили. Окрім сюрпризу, вона теж сказала, що, ну, не сюрпризом єдиним, що Україні таки доведеться виконати усі вимоги, та, тобто не буде якихось поблажок, якихось подачок. Всі рівні, перед всіма однакові умови і вимоги. Давайте окреслимо порядок даний. Що 1, 2, 3 треба зробити і наскільки швидко? Дивіться, що стосується армії, ми, напевно, готові не на 100, а на 200%. Що стосується системи сил спеціальних операцій, вони сертифіковані в більшій кількості, ніж є в країн-членів НАТО багаторічних. Але НАТО – це не тільки військова організація. Але ми переходимо до іншого. Це реформи. І сьогодні на форумі у Львові, і кругом. Реформи не лише в будівництві, не лише в інфраструктурі. Реформи в можливостях, в демократичних цінностях, інститутах, в правах людини. Це дуже багато всього. Це судова гілка влади. Це ті речі, які ми стикаємося кожного дня, і кожен громадянин може розуміти. Це стандарти життя в освіті, в медицині, в охороні здоров'я, і так само в праві і можливості висловлювати вільну думку. Тобто демократія – це така дуже непроста система, але яка єдина сьогодні зберігає цивілізований світ в тих умовах, яких він є. Тому я думаю, що допрацьовування, власне, напрямків інших, окрім військових, це найголовніша наша перша задання. Ми не можемо багато говорити з вами, бо це є період воєнного стану в державі, але мені здається, що треба, ну, пора робити висновки, якщо говорити коротко. В які терміни? Бо, ну, це зараз закінчиться воєнний стан, ми переможемо, тоді візьмемося за щось там. Ну, ні, ще інше. Прийдуть хлопці, наведуть порядок. Ні, хлопці, коли повернуться, вони мають повертатися в нормальні умови піклування і вдячності від тих, хто не був на війні, хто був тут, хто мав створити їм умови, мати куди повертатися. І тому треба розуміти, що це завдання кожного з нас, хто не воює, робити іншу частину роботи. Бо оце очікування завтра не буде. Кожного дня, сьогодні, вже і зараз. І повірте мені, що для кожного хватає роботи. І ото об'єднання – це не лише говорити, а це робити. Так само, як і реформи, інтеграція різних законодавчих ініціатив, які фактично є, гармонізують нас. Ми ж стали кандидатом. Ми фактично цими днями святкували наше отримане кандидатство на членство Європейського Союзу. Так що таке кандидатство? Та це рамки. Це рамки збереження демократії і можливості надалі знову ж таки залишатися країною демократичною в перманентному стані виборів, як живе кожна країна Європейського Союзу. Питання того, що нам потрібна перемога якомога швидше, щоб ці процеси запустити.